Морген. Сьогоднішній свій перший осінній ефір я вирішила розпочати з Сонією Сотник і запросила її сьогодні на свій жовтий диван. Добрий ранок всім, рада бачити. Я тебе теж дуже рада бачити. Ви вже теж стартували зі своїм ранковим шоу Come Together. Вже тиждень ми в ефірі. Чесно кажучи, складно після місяця відпустки. Я згадувала, як там кнопки натискаються, так що входили в ефір. Як пройшла відпустка? Я не поїхала з Києва жодного дня, в мене було часу відпочивати десь за кордоном або за межами міста, але я зато дуже плідно і ретельно попрацювала в місті Києві. От, власне, ми готуємо зараз нову концертну програму, кліп, альбом, все це. І от добре, що була відпустка, і я там займалася лише тим і більше нічим. Активно займалася музикою. Так. Сьогодні у нас, до речі, прем'єра. Вірно. Відео. Боже, храні королів. Для мене це дуже такий момент серйозний, тому що вперше моє відео будуть показувати по телебаченню, а до того тільки в Ютубі. І, до речі, режисер ще не бачила. Так що вона побачить теж сьогодні в ефірі. Будемо презентувати, а потім поговоримо. Да? Можливо, хочеш сказати якесь таке слово? Ну, Боже, храні королів. Боже, храні королів. Соня Сотник. Доброе утро.